Тут ми вранці готуємо чай та каву. Їжу нам привозять кожного дня, перше, друге. Комусь щось передають, посилки з дому. Хліб, посуд, масло на хліб до чаю. О, ідіть, покажу. Для українців головне, щоб сало було. На тому є запах. Це пічі ревен. Так, знімаю пробу. Так, сало мені ж дати. Салатика зараз. Живем. Кожен день салат, картошка, гречка, там на друге суп рибний може бути, борщ. Овочі, фрукти. Овочі, фрукти, кормлять, не жалуємося, всього вистачає. Просуваємося, тримаємо оборону, ще просуваємося і вздовж лінії фронту також просуваємося, щоб краще діставати по цілям, по противнику, перепрошую. Це по роботі. Маємо ціль! Маємо ціль! В будь-який момент наша розвідка надає координати ворожих цілей. От буквально враховані хвилини розраховуємо і наносимо вогневе ураження. Зараз також такий випадок, коли ми отримали ціль по координатам і вразили її.